Доброго дня, мене звати Микола, мені 28, боксом займаюся 8 місяців. Боксом займаюся недавно, 8 місяців. Розпочав ходити у лютому місяці, то була зима, дні були короткі, не було чим зайняти себе. Інтернет та телефони надоїли і трошки вирішив спробувати себе у чимось новому. Коли йду у спортивний зал, йду, відчуваю впевнено себе, настроєно у залі попрацювати. Хоча на тренуванні витрачається дуже багато сил, але за один вихідний день від залу ми відновлюємося і далі знову населені, йдемо у бій. Зал дуже допомагає спорт розрядити якісь стресові ситуації. Ти приходиш у зал і всі свій негатив зливаєш на мішок. І з залу виходиш свіженький, як тільки від психолога. А наразі у боях участі я ще не брав. Це буду готуватися до 10-го вечора боксу. Це буде мій перший бій. Готуємося. Хочемо взяти не тільки участь, а хочемо і перемогти. До бою готуємося зараз дуже насичено. Зараз розпочалися дуже інтенсивні тренування. Тренер почав більше вимагати. І якщо вже хлопці зібралися і пішли додому, то хто буде ще брати участь у змаганні, допрацьовуємо, доробляємо, добиваємо і тому подібне. Перемогу, як буду святкувати, я ще не обдумав. Якщо у випадку поразки, ну, нічого страшного, бо теж вийде боксер боксувати, він також настроєний на перемогу. Якщо навіть буде і поразка, це буде стимул того, що я щось не допрацював, щось не дожав, щось десь не встиг, будемо це все напрацьовувати і відновлюватися. Я думаю, що це буде не останній вечір боксу. Готуватись до слідуючого. В спорті, напевно, важливіше дисципліна. Бо коли ти дисциплінований, ти вчасно є на тренуванні, ти виконуєш ті задачі, які ставить тобі тренер, і нарабатується талант, я думаю. Найбільша ціль в житті, напевно, як у кожного мужчини, построїти дом, народити сина, посадити дерево. Бокс допомагає добивати своїх цілей і тримати себе в дисципліні, і ставати з кожним днем краще.